Мої вітання глядачам. Час погоди на 9-му каналі. Що готує для Дніпра останній день робочого тижня? Маю відповідь – початок сезонних дощів. Злива нагряне у місто в другій половині п'ятниці. Та, за попередніми прогнозами синоптиків, не припиниться аж до вівторка. Так чи інакше, у ці дні не варто виходити на вулицю без парасольки. Не дивно, що небо 7 вересня вкрите суцільними хмарами, а пориви східного вітру сягатимуть 16 метрів на секунду. Попри такі умови, температурні показники лишатимуться більш-менш високими – плюс 19, плюс 26 за Цельсієм. Атмосферний тиск і вологість повітря у п'ятницю лишатимуться комфортними. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Злива прокотиться усіма куточками Дніпропетровщини. Так, у Марганці та Нікополі вона розпочнеться ще до світанку. Врешті ці міста будуть найпрохолоднішими в області. Тамтешні термометри зафіксують від 20 до 21 градусу тепла. Весь день буде похмуро, а нещадний східний вітер дмухатиме з потужністю 16 метрів на секунду. В Кривому Розі та Жовтих Водах його пориви 12 і 15 метрові. Дощів у цій частині області варто чекати від самого ранку. Втім, температури тут значно вищі. 21 з плюсом вночі, 25-27 вище нуля у день. Однак найбільш теплі у п'ятницю північні регіони. В Кам'янському – плюс 18-26 за Цельсієм, в Новомосковську – 20-26, Павлоград матиме 19-28 із плюсом. Дощі у першому з міст розпочнуться по обіді, у другому – надвечір, у третьому – взагалі буде сухо. Однак ложкою дьогтю стане вітер, який розженеться до 14, 16 і 18 метрів на секунду відповідно. Атмосферний тиск і вологість повітря по всій Дніпропетровщині триматимуться у межах норми. Невтішна ситуація з дощами і на морських курортах України. Тим, хто не встиг відпочити, краще відкласти відпустку до бабиного літа. Адже на узбережжях Чорного та Азовського морів очікується злива потужніша за Дніпровську. Триватиме вона протягом всієї п'ятниці. Однак в Одесі умови усе ж кращі. На термометрах лише 20-21 з плюсом, але вітер дмухатиме з потужністю 12 метрів на секунду. Тим часом в Бердянську його пориви аж 20-метрові. Повітря цього курорту прогріється від 23 до 24 тепла. Однак злива у другій половині дня буде неймовірно потужною. Більше того, вона не припиниться до вівторка. Водичка в Азовському морі прохолодніша за Чорноморську – 23 градуси вище нуля. Тим часом на пляжах Одеси температура хвиль – плюс 25 за Цельсієм. Принаймні, атмосферний тиск і вологість повітря на обох узбережжях комфортні. І це вся інформація про погоду на п'ятницю, 7 вересня. Бажаю вам швидко завершити усі робочі справи і мерщій додому спостерігати дощик у сухій одежі крізь вікно. З вами була Юлія Бублик. До нової зустрічі на 9-му каналі. Щасти!